І всім привіт! З вами, як завжди, я, Дано Плей. І я сьогодні буду стрімити в 20:00, може до 20:10, в Твічі і в Телеграмі. Типа два різних. Може, сьогодні буду стрімити в Телеграмі, а ні, в Твічі. А завтра буду стрімити в Телеграмі. Може, в Твічі буду стрімити. Ну, з вами буду, як завжди, Дано Плей. Якщо що, просто пишіть Дано Плей 7.3 з маленьких літер. І у вас вибиває аккаунт такий, щоб, вибиває аккаунт, там має бути така аватарка. Ну, аватарка, де котик там намальований. З вами буду, як завжди, Дано Плей. Всім пока-пока.